Хотіть людей побачити.
Так.
І вони паразитують на тих, кого вважають нижчими за себе, тобто на всіх народах, які вони загарбували до своєї імперії. Це конфлікт, це протистояння екзистенційне. Воно назавжди, поки Росія є у тих межах, в яких вона перебуває сьогодні. Вона завжди буде намагатися відтворити свою імперію. І не випадково зараз ми маємо загострення, тому що зараз 22-й рік, рівно 100 років тому було утворено цю потворну імперську структуру Совєтський Союз 30 грудня 22-го року. І такі авторитарні режими, які зараз є в Росії і на Сході, і інших країнах, вони завжди оперують символами, і для них це символ дуже важливий. Вони хочуть відтворити цю імперію саме через 100 років, як вона була створена. Вони не розуміють, що історію не можна повернути назад. Вони не розуміють, хоча й мріють про це, що народ, коли який вийшов з рабства, вже ніколи не повернеться туди. І гарантією цього є жертва Небесної Сотні. Жертва Небесної Сотні провела рису, побудувала бар'єр між нашим минулим, як колонії в Російській імперії, в Совєтській імперії, і нашим майбутнім, як гідною державою, демократичною у вільному світі. І цей бар'єр вже позаду нас. Його вже не можна переступити назад. Ми змушені під очами тих, хто дивиться на нас з неба, з Небесної Сотні, ми повинні йти тільки вперед, укріплюючи ту гідність, за яку вони віддали своє життя. Кожна смерть – це трагедія. Смерть за свою країну, за свій народ – це також трагедія, але це ще й подвиг, це ще й жертва.